Ні проїхати, ані пройти. Мешканці 4 багатоповерхівок на вулиці Білоруській домагаються ремонту міжбудинкових проїздів. Люди кажуть, доріжки вже давно зруйновані. А під час зливи через відсутність дощоприймачів під вікнами утворюються цілі озера. Багаторічну проблему чернівчан зараз взялися вирішувати. Подробиці у сюжеті моєї колеги. У Чернівцях на Калічанці продовжують оновлювати інфраструктуру. Одразу біля 4 багатоповерхівок на вулиці Білоруській відремонтують міжбудинкові проїзди. Ми вже зробили 3 міжбудинкових проїзди. Вже зроблена була котельня ще в 2012 році, 2013-му, сучасна. А ви бачили гарний простір, який є такий загальний для всіх мешканців нашого міста. Зустрілися з мешканцями цього мікрорайону, є багато проблем, які потрібно робити. Зараз ми говоримо про міжбудинковий проїзд. Проблема розбитих міжбудинкових проїздів біля цих багатоповерхівок існує давно. Місцеві жителі нарікають, що доріжками важко ходити, особливо пенсіонерам і дітям. Добре, що мені вже, я поважна, в поважному віці, я вже ходжу в таких капцях. Ви на каблуках тут можна пройтися? Не можна, дітям десь не можна пройтися. Дитина шпортається і паде. Лишити людей перед зимою без проїзду не можна, каже директор департаменту ЖКГ. Тому вже у найближчі дні тут почнуть робити ямковий ремонт, а за наявності фінансування зроблять капітальне оновлення проїздів. Наразі ми оголосили тендер на капітальний ремонт міжбудинкових проїздів Білоруська 24-22 будинок. Далі плануємо продовжити ремонт міжбудинкових проїздів 20-18. Дійсно, тут проїзди знаходяться в аварійному стані і люди жаліються, що не можуть нормально пройти. Проєктом передбачено асфальтування доріжок, облаштування нових тротуарів та бордюрів. Однак тут також вкрай необхідно встановити дощоприймачі, розповіли чернівчани на зустрічі. Кажуть, під час зливи тут утворюється озеро. Підемо і там подивимося, і разом з вами приймемо рішення. Давайте так. Плани є, спілкування з людьми є. Це дуже приємно зустрічатися з людьми, бачити і чути від людей проблеми. Не сидячи в кабінеті, не слухаючи, що тобі розповідають, що у нас все добре. Отак зустрівшись, пройтися, побачити людей. Ми їм віримо. Вони людей не обманюють. Вони нам тут біля бібліотеки все заасфальтували, зробили освітлення, лавочки. Ми збираємося там. Ми вдячні, дуже вдячні Віталію Михайловичу і Володимиру Башлею. Мар'яна Боднарюк, Георгій Максим'юк, Чернівецький промінь.